Всім привіт, привіт, привіт! Привіт! Друзі, як ваш настрій? Ми сподіваємось, що у вас дуже він веселий та піднятий. І сьогодні ми будемо говорити про дуже таку романтичну професію, ну і, власне, таке хобі, як польоти, ну і, власне, літаки. Що ж таке польоти? Олександр, я знаю, що тобі відомо, яке це відчуття – летіти десь там на лайнері, на літаку там політати десь там і відчути цей, власне, от, польот. Що це? Як воно? Саме важке – це взліт та посадка. Тому що при зльоті може відриватися навіть хвост від самоліта. Тому що при неправильному взльоті хвост зацеплюється за землю і розвалюється. Це дуже страшно. Але якщо ти знаєш, що гарний пілот є, то нічого не страшно. Знаю, що дуже багато людей, вони бояться літати літаками, вертольотами, гвинтокрилами. Чому? От є якийсь такий страх у людини, от якось можна його перебороти? Чи тільки варто піти і полетіти, відчути дійсно, що нічого страшного в цьому немає? Я у дитинстві дуже боявся літати, але я дуже багато літав, я привик, це гарно, мені дуже подобалось, дуже гарний вид із ілюмінатора. І ще я знаю, що деякі люди дійсно їм це подобається, тому що їх обслуговують дійсно добрий персонал, тобто екіпаж, наприклад, літака. Кого ми знаємо взагалі із екіпажу? Хто там входить до цього складу? Окрім пілота, звичайно. Бортпровідник та стюардеса. Що це за люди, що це за професія? Адже це також не дуже важливо, що на літаку є такі люди. Розповідай про них. Стюардеса і бортпровідник допомагають людям на літаку рішати проблеми та розносять їду у деяких випадках. А у яких випадках вони не розносять їжу? Бувають, коли не буває їжі у літаку, бувають. Зараз відмінили їжу. Скасували. Да. Або якщо рейс занадто такий швидкий, дві години там польоту, то наче не зголоднієш. Так. Добре, а взагалі які плюси та мінуси цієї професії? Давай почнімо із переваг. От що такого цікавого у професії стюардеси? Або бортпровідника. Те, що ти побуваєш у багатьох странах, ти побачиш дуже багато гарного. Але мінуси – те, що ти спочатку можеш боятися польотів. І це не дуже буде гарно для тебе. Але потім тобі дуже понравиться це. І буде дуже гарно. Тобто ти гадаєш, що професія бортпровідника, вона дійсно таки цікава. А ще я хочу сказати, що професія бортпровідника або стюардеси, вона вимагає знання іноземних мов. Так. Оскільки ж пасажири літака, буквально різні треба іноземці. Треба знати язик, звідки це летить, та англійський. Так що бортпровідник повинен знати дуже багато язиків. Мов, так. Мов. Із якої країни ти вилітаєш, ту мову тобі потрібно знати. А бортпровідник, він постійно перебуває на одному рейсі, чи його можуть поставити потім на інший, наприклад? Їхав чи летів він з Австралії до там, Грузії, а наступного тижня він уже летить з Америки, до куди там? Нікарагуа. Я вважаю, що це роблять дуже часто. За один день, я не вважаю, за два дні можуть поміняти. Вони предупреждають бортпровідника та стюардес, що вони йдуть на другому рейсі. І вони мусять за два дні вивчити іноземну мову ту, так, куди вони будуть летіти. Уявляєте, наскільки це, це складно, але це цікаво. Спілкуватися з іноземцями, побувати в різних країнах. А, до речі, про мандрівки ці. Стюарди та бортпровідники, вони, коли літають, вони можуть насолодитися дійсно там іншою країною, куди вони летять? Чи вони тільки знаходяться у салоні літака? Я бачив, як вони виходять. Виходять вони до наступного рейсу. Це не дуже довго, але вони можуть побувати в деяких деяких гарних міст є. Відвідати декілька або історичних, або таких культурних пам'яток. Так. Дійсно можна, звичайно, і подорож, і безкоштовна подорож, і робота. Що може бути кращим? А що ж гадають про таку захопливу та цікаву професію наша малеча? Давайте послухаємо. Стюардес, это он говорит, переводит. Они, наверное,
как-то делают макияж, наверное, людям. Или наряды, помогают, в общем, чем моделям. Я когда-то смотрел фильм «Одесса». Стюардесса живут в Одессе. Только там тетя Женя, что-то его было там. Стюардесса – это Жанна. Стюардессы помогают моделям быть красивыми. Когда-то я ходила в стюардессу в кафе, такое называется, стюардесса. Еле выговорила. Ну і, звичайно, окрім переваг у професії бортпровідника є і недоліки. Що це за недоліки і, власне, що загрожує, можливо, життю навіть стюардесам? Те, що самоліт може впасти. Та ще загрожує те, що деякі пасажири бояться літати. І вони можуть мішати, заважати дуже сильно усім бортпровіднику. А як ти дивишся на те, що коли, наприклад, літак здіймається, а бортпровідник, він же ж постійно знаходиться так, ну, на ногах. Він має там ходити вздовж салону, контролювати взагалі обстановку, ситуацію, тримати під контролем. Це ж також важко, оскільки і зміна клімату, і якісь такі перенавантаження, оскільки літак він здіймається, він має якісь такі от коливання в собі. І людина до цього ж також пристосовується. Так. Саме тяжке – це взліт, тому що ми відриваємося від землі, це для нашого організму дуже тяжко. Тому що притяження зменшується і нас закладує вуха, а потім все гарно, коли ми піднімаємося, коли ми налаштовуємося до цього повітря та давління. Тиску, так. А ще, що, перш за все, бортпровідник мусить зробити у салоні літака? От зайшли пасажири, сіли, бортпровідник мусить що їм? Дати якусь інструкцію, напевно? Сказати, щоб вони пристягнули ремені, сказати, що є попереду вас в карманах, в кишенях, там, кишенчиках, є різні журнали. Ще він мусить сказати, що вихіди знаходяться попереду носу, посередині та в кінці. І ще, що під вашими сидіннями знаходяться жилети. Це все називається як правила безпеки. Так. Так, тобто, як пасажир мусить поводитись у літаку під час будь-яких там аномалій, наприклад, якщо літак попаде в зону турбулентності. До речі, так. Чи відомо тобі, чи відчував ти от дійсно цю турбулентність, чи ще ні разу тобі не доводилося, на щастя? Відбувалося, коли трясло самоліт. Літак. Угу. Літак. Але ще були молнії, так що було трішки страшно. Як гадаєш, стюардеси або бортпровідники бояться цього всього? Чи вони просто звикли до таких от? Я вважаю, що вони звикли до цього. Тож давай і тобі пропоную, і вам, глядачі, більш докладніше поглянути на таку складну, небезпечну та романтичну професію бортпровідника у нашому сюжеті. Якщо подорожуєте літаком чи кораблем, то під час всього шляху вас будуть супроводжувати професійні бортпровідники. Їх ще називають стюардеси або стюарди. Це спеціалісти, що працюють на водних та повітряних лайнерах. Ці фахівці забезпечують безпеку пасажирів на борту. Перед відправкою вони обов'язково проведуть інструктаж із техніки безпеки та будуть тримати все під контролем у салоні лайнера. Отже, як бачимо, професія є вкрай відповідальною. Також стюардам необхідно піклуватися про комфорт пасажирів та допомагати їм. А чи замислювалися ви над тим, що організм бортпровідників постійно піддається випробовуванням? Адже літак може потрапити, наприклад, у турбулентність. А ще навіть найбезшумний політ супроводжується звуками та вібраціями, яких ми не чуємо, але які впливають на наш організм. І якщо пасажири час від часу лише перебувають на борту лайнера, то стюарди чи не кожного дня там. Та й робота на кораблі не набагато легша. Навантаження на опорно-руховий апарат, зміна часових поясів, якщо рейс тривалий. Не кожен може бути бортпровідником. Відбір вкрай серйозний. Ця спеціальність для міцних горішків. На роботу приймають як чоловіків, так і жінок зі струнким тілом. Завишки від 160 до 180 сантиметрів. Стюарди мають вільно переміщуватись по салону, діставати до верхніх поличок та бути фізично витривалими. Фахівці, звісно, повинні мати міцне здоров'я. Тому всі претенденти обов'язково проходять серйозну медкомісію.
Через те, що стюарди повинні постійно комунікувати з пасажирами, у професії необхідно володіти кількома іноземними мовами. Літаки бувають різні. Деякі бувають гвинтові, а деякі реактивні. Ще вони бувають грузоподйомні та пасажирські. Пасажирські – там, де летять люди. А грузоподйомні – це там, де… Вантажні літаки, так. Вони перевозять грузи. Ще є два види пасажирських, де два ряди по три місця та три ряди по п'ять місць. А чи всі літаки вони одинакові? Знаю, що вони чимось все-таки відрізняються за формою. От, наприклад, є великі аеролайнери та аероплани, так? Аеробуси. Так, аеробуси, їх дійсно дуже-дуже багато. І чим же ж вони відрізняються? Можливо, якось у них там двигун там інший, або там якісь у них трішки… Вони відрізняються тим, що чим більше самоліт… Літак. Літак, тим треба багато енергії, щоб він взлетів. Так що, чим більше літак, тим більше двигунів. І тим більше пального ж, напевно, треба, щоб його заправити, і він доставив тебе в потрібне місце. А як ти гадаєш, чим більше літак, тим це краще чи гірше? Чи якщо літак, наприклад, маленький, так, то він швидко там може пролетіти якусь певну відстань. А чим він більший, то тим довше він летить і складніше ним керувати. Ні. Великі літаки, вони дуже довго летять. Ну, можуть пролітати дуже велика, можуть з одної країни до другого кінця землі долітіти. Але вони не менш швидкі, вони також швидкі. Тобто? Різниці немає як такової. Але бувають літаки, які призначені для 5-6 людей, які дуже швидкі. Угу. Дійсно, як бачимо, літаків, ну їх дуже багато, всі вони відрізняються, але роль усіх одинакова. Але я пропоную подивитися дуже цікавий сюжет про сучасні літаки. Там дійсно ви побачите такі універсальні літаки, яких ще зроду не бачили. Тож дивимось. Всі ми звикли, що літаки мають усталену форму задля того, щоб легко переміщуватись у повітрі. А от як щодо літака автомобіля чи літаючої тарілки? Наука не стоїть на місці, та щодня створюється щось нове. В найближчому майбутньому з'являться нові вдосконалені та незвичні літаючі пристрої. Розробники літальних засобів дійшли висновку, що гвинтокрили занадто повільні, а літакам для посадки і зльоту потрібні великі злітні смуги. Так створили універсальний літак, що здіймається угору вертикально. Цей вертолітак зручно паркувати на землі і на нім швидко переміщуватись у повітрі. Швидкість цього транспорту може досягати до 700 км за годину, а це швидше за гон автівку. Проте поміститись до салону може лише до 10 пасажирів. Цьому апарату байдуже куди сідати – в аеропорту, на поверхні даху чи на подвір'ї. Наступним дивом авіаперельотів можна вважати аероавтобус. Головною його перевагою стане абсолютно прозорий салон. Пасажири замість того, щоб бачити землю скрізь маленьке вікно, зможуть побачити все навкруги, як знизу, так і зверху. Завдяки такому прозорому салону можна по-справжньому милуватись світанками, хмарами чи зірками, якщо, звісно, не злякаєшся. Мрії про повітряні автомобілі зовсім скоро стануть реальністю. Аеромобіль – це справжня заміна наземним автівкам. За його допомогою можна їздити в повітрі. Щоб аеромобіль здійнявся в повітря, знадобиться декілька сотень метрів, де транспорт набере відповідну швидкість – близько 100 км на годину. Заправляється такий транспорт, як і звичайне авто – бензином. Може рухатись як по дорозі, так і у повітрі. З таким винаходом не доведеться проводити час у заторі чи об'їздити ями на дорогах. А от цей гігантський повітряний дирижабель більш нагадує міні-готель. Тут ви зможете не просто милуватися земною поверхнею, доки летите, а й комфортно відпочити під час польоту. Наступний винахід – літак дивної форми. На його поверхню кріпляться сонячні батареї, від яких його системи працюватимуть за допомогою енергії сонця. Перші конструкції літака були невдалими, та під час перельоту транспорт міг вийти з ладу. Однак з часом такий винахід вдосконалили. Заряду батареї в літаку вистачить до 26 годин перельоту, після чого транспорт вдало приземлиться. З
завітайте до нас в соцмережах Facebook та YouTube. Нагадаємо назву нашої сторінки «Дитячий світ» на Суспільному телебаченні. Підписуйте, ставте лайки, репостніть і там дійсно дуже багато цікавої інформації, з якою вам не буде сумно. Приєднуйтесь до нас, а на сьогодні ми з вами прощаємося. Дивіться далі мультфільм. На все добре! До побачення!